Ольга Платонова на захід прийшла зі своїм онуком Артемом Платоновим. Її син Сергій Платонов загинув у 2014 році. Син був мій звичайною дитиною, виріс, одружився, служив. І коли в 2014 році сталася така біда, він перший став, пішов добровольцем у 79-ту частину. Мені не хочеться в цей час вспоминати таке, тому що це для мене сумно. Я всім дякую. Привітати дітей прийшли учні 9 класу 56-ї школи. Вони приготували записки Святого Миколая. Наш клас дуже хотів допомогти цим дітям, тому що їх було дуже жалко. Розважали дітей аніматори. На зустрічу летить кілограм конфет. Організатор Ілля Шполянський говорить про мету заходу. Для нас дуже важливо показувати дітям, що і саме тому я в формі сьогодні, і мої побратими в формі, показувати, що саме воїни, що побратими не забувають про дітей, допомагають їх, підтримують, і ми будемо це робити і в подальшому. Світлана Соколова, голова організації «Час жінки», разом з іншими жінками приготували для дітей подарунки, які зробили власними руками. Ми робили для діток смайлики, пекли їм печиво, шили для них сапожки для того, щоб подарувати їм радість. Чужих дітей не буває, ми одна велика тактична родина, тому ми маємо підтримувати одне одного, а тим паче наших діток. На сьогоднішнє свято приїхало близько 75 дітей. Всього дітей, батьки яких загинули на сході країни, 96, говорить Ілля Шполянський, голова громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.